По правому боці – страшні фрагменти війни, страху, а по лівому – пейзажі миру, відображення щастя. Так бачать Україну діти із зони АТО. Нещодавно малеча з Луганщини прибула на Закарпаття. Два десятки школярів, вихованці шкіл мистецтв, приїхали не з пустими руками. Представили область експозицію під назвою «Україна очима дітей». З найкращих дітей Луганщини, учнів художніх шкіл та шкіл мистецтв. І ми дуже вдячні, що ви нас сюди запросили, бо ми дуже сподіваємося, що така краса вашого краю надихне наших дітей на нові творчі досягнення. Діти розповідають, приємно вражені гостинністю в краї. Розказали журналістам, як триває їх відпочинок на базі Центру учнівської молоді «Арніка». Майже з першого дня подружились з дітьми з Ужгорода. Ну, тут дуже красиво і дуже гарно кормлять. Коли ми приїхали, нас спочатку почали знайомити, нас тут дуже гарно прийняли. Дуже гарно кормили. У нас є дуже красиві міста, ліса також. І потім, коли прийду додому, намалюю Карпатські гори. Ну, а прибули на Закарпаття у рамках 9-го арт-каравану «Дружби» з мистецької реабілітації дітей із зони АТО. Організатори візиту розповідають, такі поїздки дуже потрібні дітям. У нас займаються всім, крім дітей. А діти – це якраз то покоління, яке скоро вырастет, причем очень скоро, буквально через каких-то 5-7 лет. И что они возьмут в руки, кисточку или автомат, и куда они его направят, зависит именно сейчас от нас, взрослых. Это очень важный момент, и государство, к сожалению, это не всегда понимает. Виставку, що провезли гості з Луганщини, представили офіційно керівники краю. Дітям подякували за чудові роботи та вручили цікаві подарунки.